Помічниця міністра оборони Сполучених Штатів Америки Селеста Валандер, коментуючи зміни у військовому керівництві України, підтвердила готовність штатів співпрацювати з новим головнокомандувачем Збройних сил України. Помічниця голови Пентагону також наголосила на тому, що Володимир Зеленський є президентом своєї країни і Україна, на відміну від Росії, має демократичний цивільний контроль над військовими. Далі пряма мова. Сполучені Штати поважають і будуть працювати з тим, кого демократично обрана влада, лідер, президент Зеленський, обере своїм головнокомандувачем, і ми будемо ефективно працювати з генералом Сирським. Ми вже це робимо. А от американське видання The Washington Post з посиланням на двох поінформованих співрозмовників написало, що уряд України поінформував Білий дім про рішення Володимира Зеленського звільнити головнокомандувача Збройних сил генерала Валерія Залужного ще 2 лютого. Тим часом Палата депутатів парламенту Італії остаточно затвердила рішення уряду щодо надання військової допомоги Україні в 2024 році. За це рішення проголосували 218 депутатів з 400 членів Нижньої палати парламенту Італії. Раніше декрет італійського уряду щодо надання військової допомоги Україні в 2024 році підтримав і Сенат. Відповідне рішення уряду продовжує дозвіл Рима на передачу військових активів Києву до 31 грудня 2024 року, відповідно до міжнародних зобов'язань Італії щодо допомоги Україні в боротьбі з вторгненням Російської Федерації. А от Велика Британія, в свою чергу, продовжила безмитну торгівлю з Україною до 2029 року. З початком повномасштабної війни Лондон скасував тарифи на торгівлю з Україною, та ця домовленість мала тривати до березня 2024-го. Але вчора Міністерство бізнесу та торгівлі Великої Британії повідомило, що безмитну торгівлю буде продовжено на всі товари на 5 років, за винятком яєць та птиці, термін дії якої буде продовжено на 2 роки. При цьому, як наголошують у відомстві, британські фірми також виграють від скасування мит на експорт до України. І ось що з цього приводу заявив молодший міністр торгівлі Грег Хендс. Ця угода забезпечує таку необхідну довгострокову економічну підтримку Україні, її підприємствам та людям, що має вирішальне значення для її відновлення. Крім того, Хендс додав, що підтримка Великої Британії продовжуватиметься доти, доки це необхідно. Тим часом у Словаччині хочуть змінити конституцію заради квот на місцеву продукцію. Так, міністр сільського господарства Словаччини Річард Такач хоче, щоб конституція таки зобов'язала ретейлерів мати на полицях магазинів певну мінімальну частку словацьких продуктів харчування, незважаючи на прецеденти Чехії та Румунії, які були змушені відмовитися від подібних ініціатив після юридичної суперечки з Європейською комісією. При цьому він не вказав, про які країни йдеться. В свою чергу Мартін Крайчович, голова Словацького альянсу сучасної торгівлі, відкинув цю ідею. Він стверджує, що встановлення квот порушує правила єдиного ринку, а також є значним бар'єром для свободи підприємництва. Крайчович також додав, що це може поставити під загрозу доступність продуктів харчування. Мовляв, європейські договори гарантують вільний рух продуктів харчування на єдиному ринку ЄС. Обов'язкові квоти на продукти харчування, вироблені вітчизняними фермерами або виробниками продуктів харчування, неминуче дискредитують виробників з інших країн ЄС. Я нагадаю, це вже було кілька випадків, коли Європейська комісія зупиняла країни-члени ЄС, які намагалися запровадити квоти на продукти харчування. Останніми з них були, повторююсь, Чехія та Румунія. А далі про гучну заяву лідера Північної Кореї. Кім Чен Ін заявив, що у нього є законне право знищити Південну Корею, вкотре погрожуючи своєму сусідові після того, як на початку року виключив концепцію мирного об'єднання з національної політики своєї держави. Кім заявив, відвідуючи Міністерство оборони і відзначаючи річницю заснування армії, маріонетки Південної Кореї відкинули зусилля Пхеньяну зі співробітництва і прагнуть поглинути свого сусіда. Тому, за його словами, правильно називати Південну Корею головним ворогом. І на підставі цієї законності її може бути атаковано і знищено в будь-який час. Також парламент Північної Кореї скасував закони про економічне співробітництво з Південною Кореєю, вбивши клин між сусідами ще глибше.